було багато питань, але основні питання це презентація планів заходів оргкомітету 2015, який очолює Маркіян Лубківський. І я думаю, що все було детально презентовано, і зараз нічого не залишається, як працювати кожен день, будувати арени, розвивати інфраструктуру і готуватися до Євробаскету 15, до всіх цих змагань, які будуть проходити до 2015 року. Ну, це 16-річні хлопці будуть грати чемпіонат Європи у нас вже в цьому літку. І основне питання було по ситуації з баскетбольним клубом «Храцис» і суддям. Я думаю, що ми знайшли Соломонове рішення. Дискваліфікацію суддям сократити з 3 місяців до 2. Тобто з 8 апреля вони можуть вже судити всі соревнования, які проходять під егідою Федерації баскетболу України. Я так розумію, що в цьому сезоні вони ще встигнуть попрацювати до завершення чемпіонату вищої ліги. У них буде ще шанс немного, але ще зможуть поработати. Да. І ФІБА вже розробляє деякі регламентні документи для того, щоб всім було ясно одна схема, які чекають покарання керівників чи команди, чи вболівальників, чи суддів за ті інші ситуації, які трапляються, на жаль. Трапляються в баскетболі. Сьогодні Україна дуже високо в рейтингу світового баскетболу 3x3. Я думаю, що це все помітили ФІБА все це помітили і з нами вже рахуються. Я думаю, що ми будемо мати дуже серйозні такі змагання міжнародні, європейські, світові. Ну, я думаю, влітку вже будемо, це буде все визначено. І федерація прийшла в такому робочому режимі, було багато дискусій. Я дуже задоволений, що у нас є багато людей, які мають свої думки, свої висловлюються, проходять все дуже в дуже серйозний демократичний спосіб.